Товариство «Енера Суми» є постачальником універсальної послуги для близько 12 тисяч організацій та підприємств Сумщини. Понад 500 споживачам компанія постачає електроенергію за вільними цінами. Ми повноцінно розпочали роботу роздрібного ринку на початку 2019 року, з 1 січня, як постачальники універсальних послуг електричної енергії в Сумській області, отримавши відповідну ліцензію. Такі зобов'язання перед нами поставила держава, як і перед декількома ще учасниками ринку, починаючи з виробництва електричної енергії. Тому постачальниками електричної енергії універсальної послуги в Сумській області, тобто постачання 100% населенню, є «Енера Суми». І також ми постачаємо малим непобутовим споживачам, у кого потужність більше 50 кВт-годин. Якщо розповідь свою розпочати стосовно постачання електричної енергії населенню, то ви всі знаєте, що ми постачаємо електричну енергію по тарифу для населення, який затверджується постановами Кабінету міністрів. З 28 грудня 2020 року постановою Кабміну внесено зміни і затверджено фіксовану ціну на електричну енергію на рівні 1 гривні 68 копійок. Ціну, Дану, ви всі побачите в своїх рахунках, які ми вручимо в лютому місяці. І якщо розглядати саму ціну в розрізі і як вона складається, то можна її характеризувати з чотирьох складових. Тобто це закупівля електричної енергії, яку ми закуповуємо в гарантованого покупця, який також являється учасником ринка, і на нього також покладені спеціальні обов'язки для закупівлі електричної енергії по найнижчій ціні на ринку електричної енергії. Далі йде складова розподілу електричної енергії, тобто тариф на розподіл, який затверджується Національною комісією електричної енергії і комунальних послуг для ПАТ «Суми Обленерго». Також в складову загального тарифу на постачання електричної енергії є складова тарифу на передачу електричної енергії НЕК «Укренерго». Тобто це передача електричної енергії по високовольтних мережах, і також такий тариф затверджується Національною комісією з регулювання в електроенергетиці. І також є тариф на послуги з постачання електричної енергії – це тариф постачальника електричної енергії. Тому в рахунках на електричну енергію відображається даний тариф з відображенням спожитої електричної енергії і відповідного тарифу. Крім того, «Енера Суми» виконує спеціальні обов'язки, покладені державою. Йдеться про врегулювання ціни на електроенергію. Держава передбачила їх спеціально для того, щоб не збільшувати собівартість електричної енергії і тим самим створити можливість сплачувати електричну енергію саме на рівні 1 гривня 68 населенню, а не так, як вона сьогодні на сьогоднішній день вартує в рази більше на ринку електричної енергії. Стосовно в категорії, яких буде стосуватися, напевно, найбільше зміна тарифу на сьогоднішній день, то я відмічу такі категорії. Ну, перше, це все населення, яке споживало до 100 кВт-годин. Ми виставляли до 100 кВт-годин по 90 копійок. Зараз ця вартість буде вартувати 1 гривня 68 копійок. Далі всі споживачі, хто користується електроопаленням, в опалювальний період до 3000 кВт-годин вартість електричної енергії вартувала 90 копійок, зараз це буде вартість становити 1 гривня 68 копійок. Також це будинки, які не забезпечені центральним газопостачанням або центральним теплопостачанням. Також будуть вартувати їм електрична енергія 1 гривня 68 копійок. Це також стосуватиметься багатодітних сімей
і будинків сімейного типу. Також для них електроенергія становитиме гривня 68. І остання категорія, яка отримає рахунки по гривні 68, це гуртожитки, які звітували по загальному лічильнику за спожиту електричну енергію. Щодо зонних лічильників і використання тарифних коефіцієнтів, вони поки лишаються без змін, що правда застосовується вже до нового тарифу. На сьогоднішній день тарифні коефіцієнти, тобто зонні коефіцієнти, вони залишаються незмінні. І у всіх, у кого встановлені зонні лічильники, коефіцієнти будуть застосовуватися, але до тарифу гривня 68. Тобто в часи по двозонних лічильниках відповідні коефіцієнти застосовуватимуться 0,4 вночі і в день одиниця, і трьохзонні відповідно 0,5 вночі і 1 в день для двохзонних. І трьохзонні – це вночі 0,4, в день одиниця і 1,5 – це часи пікового навантаження. Якщо говорити про вартість електроенергії на сьогодні, то ми з вами знаємо, що електрична енергія, починаючи від виробництва до постачання електричної енергії, вона для населення має пільговий тариф в плані закупівлі електричної енергії і виробітку. Ми на сьогоднішній день відповідно спеціальних обов'язків по виробленню електричної енергії Енергоатом виробляє 80% і продає для населення електричну енергію через гарантованого покупця і через в Сумській області Енеросуми. І Укргідроенерго, відповідно, це становить величина 30% виробленої електроенергії. Тому на сьогоднішній день у будь-яких питаннях, які стосуються пільговості по тарифах, вона на декілька порядків дешевше становить для населення, чим на ринку електричної енергії. Затверджений тариф діятиме до 31 березня. Як далі, наразі невідомо. Ну, на сьогоднішній день постановою Кабінету міністрів передбачена дія фіксованого тарифу з 1 січня по 31 березня. Якщо будуть будь-які зміни, то вони будуть затверджені постановою, і ми будемо зобов'язані виконати постанову Кабінету міністрів і застосувати тариф. Наразі поки ніякої інформації немає по цьому питанню. Хотілося б озвучити і подякувати нашому населенню за те, що у нас при таких карантинних умовах, при локдауні все рівно споживачі протягом карантину своєчасно сплачували за спожиту електричну енергію. Єдине, звертаюсь до споживачів, щоб це проводилося дистанційно, без потреби не приходити в наші центри обслуговування клієнтів. Ми обслуговуємо в телефонному режимі, якщо є потреба, то, в принципі, ми дистанційно зможемо відповісти на будь-які питання по телефонах, які розташовані на нашому сайті. І прохання після все ж таки отримання рахунків у лютому місяці сплатити за спожиту електричну енергію, адже це все ж забезпечення і своєчасна оплата електричної енергії, забезпечення виробіток електричної енергії, доставка її до споживачів, ну і відповідно забезпечення світла в наших оселях. Всім дякую.